Вже коли Україна стала незалежна, коли вже митець сам вирішив, яким чином розвивати свою творчість, от почали, от навіть з кінця з 80-х років, почали встановлювати пам'ятники, зокрема, і мистецтво розвивалося вже в такому неофіційному, як зазначалося раніше, в соцреалізмі, а от більш до такої людської гармонії, до вишуканості, до певної естетичності. Ну, зокрема, тут перед камерою є кілька моїх поштівок, зроблений вже на комітет встановлення пам'ятника Шевченка в Ризі, який також беру участь. Ну, зокрема, от молодий пам'ятник в Шевченковому, де Шевченко йде босоніж, робота Анатолія Куща, скульптура, дуже, мені дуже подобається, і, власне, з цим пам'ятником є мій логотип монументальної Шевченківщини Руслана Тилівського. Так само тут представлений молодий пам'ятник Шевченка в столиці Польщі, в Варшаві, теж робота Анатолія Куща, відкритий 2002 році, і де Шевченко зі свічкою, от, дуже такому гарному в статиці зображений. Так само Богдан Романець, львівський скульптор, який, на жаль, він вже залишив нашу країну, помер львів'янин в селі Давидів біля Львова, зробив гарний пам'ятник, де Шевченко виринає з книжки, і, власне, де він змоделював пам'ятник крізь призму, пустивши творчості Шевченка, я возвеличу тих малих рабів німих і на сторожі коло них поставлю слово. І, власне, Шевченко виринає зі слова, з кобзаря, з настільної книги кожного українця. І, власне, от такі дуже цікаві пам'ятники. Або візьмемо до уваги молодого Шевченка, по суті, немовля, де на руках матері в селі Моринці також в 2006 році відкрилися таке нетипово, нетрадиційне зображення нашого кобзаря, коли він ще, власне, тільки робив перші кроки. Тут є, наприклад, пам'ятник Шевченка у Римі, в Італії, зображений у тозі, як патрицій, як трибун, ну, скажімо, в 73-му році встановила українська діаспора на знак вдячності за те, що Шевченко написав свого часу неофіти вірш. Також до переліку моїх поштівок на підтримку спорудження пам'ятника Шевченка в Ризі, в Латвії, є, зокрема, Канівський пам'ятник, це моя фотомонтажна світлина, Шевченко дивиться на Дніпро, але я тут поставив, якби з Дніпра він виринає. От, також в Тбілісі новий пам'ятник в 2005 році. От, в Грузії встановили. Ну і під час моєї експедиції по Канаді, власне, один з поштівок я вибрав величний пам'ятник Андрія Дерегана в Вінніпезі в Канаді. Ці поштівки я хочу вам принагідно подарити для вашої студії, дякую, для ваших працівників. Дякую.